Вітаю в ефірі 10 хвилин у студії Аліна Чистосердова. Сьогодні говоримо про шляхи подолання залежності, а також про те, як війна змінює роботу громадських організацій. У нас у гостях спеціаліст Центру лікування залежності «Вихід є» Микита Виноградов. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю, дякую, що запросили. Дякую, що прийшли. Спочатку розкажіть, саме з якими залежностями працює ваш центр? Це таке поширене питання. Насправді, залежність як хвороба є тільки одна. Тобто це як спосіб того, що якась річ, якась твоя одна складова життя може полегшити усі інші. Тобто якщо з традиційних ми беремо це алкогольна, наркотична або ігрова залежність. Але в цей список виходить багато залежностей. Це може бути і трудоголізм, і сексуалізм, і... Кохання не розділене. Як кохання, так і секс, якщо брати. Тож, спектр послуг досить поширений. А до вас люди самі приходять? Чи хтось з рідних от приводить вам людину, ось він залежний, тримайте його, лікуйте? Угу. В наш центр загалом приходять люди, які вирішили самі. Тобто, звісно, сім'я може посприяти тому, щоб залежна людина вже... прийшла до нас лікуватися, але загалом у нас це рішення приймає сам залежний, сам пацієнт. Тому що ми лікуємо лише тих, хто сам прийняв таке рішення. Тобто не утримуємо там у себе замкнені там, чи ще щось. Лікуємо тільки при особистому бажанні. А коли людина розуміє, що ось їй потрібна допомога, вона сама не справляється? В який момент переважно це відбувається? Це досить складно, тому що загалом люди залежні, у них є такий симптом, як азонозія, тобто отрицання своєї хвороби. Тобто вони заперечують те, що у них не те, що є якась хвороба, якесь захворювання, як залежність, а й заперечують те, що їх життя стає некерованим. Тобто, що вони не можуть робити одні й ті самі дії, які можуть робити будь-яка твереза, здорова людина, як ми з вами. Розумієте? Тому до цього приходять поступово, і загалом в цьому мають посприяти саме близькі, мають виставити здорові кордони та зони обмежень. Тому що загалом сім'я сприяє залежності залежної людини. Вона сприяє тому, щоб вона вбивала себе подалі. Дають їй гроші, кормлять, поють, не дивлячись на те, що там залежна людина вже виносить все з хати, вже нічого в неї немає. Тобто тут має лише допомогти зіштовхнутися з тими наслідками, до яких веде саме ваша хвороба. Бо без цього ніяк. І близькі мають себе поводити теж якимось певним чином, так, з залежною людиною, коли вона лікується? Так, звичайно. У нашому центрі ми також ведемо, просвітницьку діяльність. Ми працюємо не тільки з залежними людьми, а й з їх родичами, батьками, жінками, дорослими дітьми, тому що в першу чергу залежність вона формується в соціумі. Тобто, саме перший мікросоціум, в який ми попадаємо, це, звісно, сім'я. І там загалом в першу чергу формуються самі оці патерни залежності. Це може бути маніпуляції, лживість тощо. Все, чому підвласна залежна людина. Тому, звісно, родина має також вміти правильно спілкуватися, змінюватися разом з залежним. Тому що, якщо залежного вилікувати, змінити його поведінку, його мислення та повернути його в той соціум, де він був до цього, великий ризик того, що він знову зірветься та повернеться до привичного образу життя. Тому що треба обезболитись, якось комусь щось доказати тощо. Які переважно це методи лікування, коротенько, і скільки це може зайняти часу? Угу. Також досить поширене питання. Угу. Загалом немає однозначної відповіді. У нашому центрі ми використовуємо класичні методи лікування залежності, метод Мюррея, та також на основі 12-крокової програми, яка зараз поширена загалом у цілому світі, бо вона дозволяє ставитися до залежності саме як до хвороби, як у більшості цивілізованого світу. Бо є такий поширений міф, що залежна людина – це лише там якийсь аморальний, бездуховний щось, яке ні на що не здатне. Насправді це хвороба, і захворіти може кожний. Але однозначного рішення там немає. До кожної людини підхід є індивідуальним.
за счет наших програм ми можемо це реалізувати, індивідуально підібрати підхід до кожної людини. Тому що психологія хоч і являє собою наукою, є якісь там константи, ну, як у залежної людини. Це ригідність мислення, психологічне почуття життя у неї занижене, постійне почуття самітності і так далі, і так далі. Але все ж таки, ну, все залежить від того, ну, скільки років вживала людина, скільки грала, скільки, ну, скільки вона знаходилась взагалі в цьому. Тому що чим більше срок, тим порой важче в цілому знаходити до неї шляхи. Які методи є недоказовими? Ну, я знаю, знаєте, багато хто радить, людина там п'є, закодуйтеся. Угу. Щось таке, що недоказове, що не працює? Ну, загалом те, що ви кажете, всі ці кодування, вони лише під страхом працюють. Тобто людину заганяють в рамки, що будеш вживати, там, помреш, там, загіпнотизують її. Насправді, ну, працює це там лише наполовину, це я можу сказати, напевно. Тому що, насправді, ну, мало фізично позбавити людину від його улюбленої речовини. Бо якщо б це працювало, ну, можна було б закрити десь там в підвалі на неділю, на дві, і все було б добре. Насправді проблема досить глибша, тому що помімо фізичного захворювання, являє собою психологічний та соціальний аспект. І це має бути лікуватись в першу чергу, тому що залежна людина не бачить ну, сенсу в своєму житті. Навіщо йому там старатися, щось робити, до чогось рости, до чогось стремитись, якщо є, ну, от, насолода тут і зараз. Тобто, що з цього ще не працює? Ну, багато хто уходить в релігію. Я цього не заперечую. Релігія – це прекрасно. Кожен має право на вірити те, що вірить. Але залежна людина має схильність, знову ж таки, до залежності, вибачаю за тавтологію, то вона може уйти в ще більшу залежність. Залежність до якихось тоталітарних релігій, прочого-прочого. Тобто, насправді, я бачу єдиним шляхом – це подолання от саме психічного аспекту, психічного і соціального, чим ми і займаємося. Правду кажуть, що зараз дуже багато ігрової залежності серед військових. Угу. Ну, досить щепетильне питання і щодо військових загалом про залежність. Я звик, тобто я не роблю якихось там наголосів там. Наркоман, алкоголік, ігроман – все це є аспектом однієї проблеми. Якщо казати про всіх воєнних загалом, то так, питання досить важке, тому що, ну, великі гроші можна бистро, швидко і ще зробити. Ну, у них таке почуття складається, тому що, ну, не берусь сказати, я багато працював з військовими, ну, вони кажуть, получив гроші швиденько, ну, і швиденько їх десь днів. Я не берусь сказати, що це легкі гроші, ну, з їх слов. Ну, тобто є такий момент, так? Ні, звісно, звісно. Питання досить поширене, і якщо в ньому розбиратися, прям дотошно, оперуючи досвідом іншого світу, багато військових припиняли грати, вживати наркотики, алкоголь, як тільки поверталися з місця бойових дій. Все це було пов'язано з тим, що, ну, там було, як кажучи, пекло, вони поверталися до привичного стану, і все там, ну, тобто не було надобності в тому, щоб бистро себе чимось заспокоїти, будь-то гра, алкоголь, наркотики. В нашому стані ситуація доволі непростіша, тому що вони наче повертаються з пекла і повертаються сюди, і треба все одно, якби виживати. Все одно немає того почуття психологічного захисту, почуття психологічного життя, вони якби не живуть, тому що, ну, немає ніякої діяльності для них, ну, незрозуміло для них, наче вони туди йшли. Я знаю, війна трохи змінила роботу вашого центру. Ви допомагаєте переселенцям. Трошки розкажіть про це. Так, ми ведемо діяльність також з переселенцями. Тобто, ну, зараз таке непростий час. Ми багато вагалися, що робити з центром, як його робити, чи закривати, чи не закривати, як він буде працювати. Ну, слава Богу, все зрослось так, що наразі ми можемо допомагати і временно переміщеним особам. Також до нас часто звертаються з проханням, ну, там, немає у людини житла, треба десь прожити, якусь психологічну допомогу отримати. Бо насправді, ну, не тільки вони, ті, що там безпосередньо були в бойових діях. Ми з вами також відчасти травмовані війною, і всі потребують допомоги. І наш центр відкритий для всіх, насправді.
тому що, ну, не беручи там посттравматичний синдром, залежність, ну, всі ми зараз варимося в одному чані, насправді. І ми всі перепроживаємо одні ж і ті почуття, які варто проживати довжним чином. Розумієте? А чим саме допомагаєте? Просто перерахуєте, там, можливо, житлом або продуктами? Так, є гуманітарна допомога. Тобто продуктові набори їм предоставляємо, житло, ну і, як я вже сказав, психологічна допомога при надобності. Також це заходи для дітей обов'язково, ну, бо діти наше все ж таки. Тобто стараємося робити все, що в наших силах на сьогоднішній день, бо хто як не ми. Чи більше стало залежності під час війни у людей? Так, звичайно, бо, ну, сама залежність, це ж, як у нас кажуть, алкоголь, наркотики – це обезболювальні для душі. Правильно? І, ну, звичайно, на фоні всіх цих подій людям вкрай потрібно, ну, чимось облегшити собі життя. Тож, звісно, ну, це як такий хороший речах і для людей, хто до цього вживав, і для тих, хто збирається. Добре, час нашого ефіру вже завершується. Бережіть себе, своїх близьких. На все добре!